Вони мовчать, поки увесь світ кричить. Вони мовчать, поки їхні російські солдати цинічно вбивають український народ. Вони мовчать і прикриваються безпекою родин, поки сім'ї в Україні ховають своїх рідних на городі і залишаються без даху над головою. Російський комік та актор ютуб-проекту ЧБД Нурлан Сабуров завжди сміливо висловлювався в своєму шоу щодо запрошених в ефір гостей. Однак, коли його країна почала запускати ракет по українським будинкам, різко замовк. Чому артист набрав води до рота, вирішили з'ясувати пересічні люди просто на концерті у артиста в Америці. Нурлан! А почему ты молчишь тогда? Что происходит? Выскажись против. Почему ты съел язык и молчишь? Если ты зассал, так и скажи. Я боюсь сказать нет. Да, так и есть, братан. У меня есть семья. Вы должны понимать. Я понимаю, но вы должны понять. Що у мене є теж свої страхи. Висловлювання російського коміка дуже емоційно сприйняла українська діаспора в США. Не змогли промовчати і наші артисти. Так телеведучий Володимир Остапчук миттєво написав у своїй соціальній мережі. В «Что было дальше» ты можешь быть дуже смелым, кричать «Мы можем здесь говорить что угодно». Ты можешь быть кумиром миллионов и крутым комиком, але в першу чергу ты маєш бути людиною с цінностями и називати війну війною, армію росіян – окупантами, а те, що роблять з невинними людьми – геноцидом. Не залишився осторонь від цього інциденту і красномовний репер Потап. Я згоден, ви всі засунули в свої боягузливі дупи язики. Не артисти і не кумири більше. Артисти завжди встають на боротьбу за людські цінності, а ви – розчарування для всіх. Ніхто з вас і слова не сказав, адже ви знаєте правду. Як ніхто інший знає правду і Регіна Тодоренко, яка народилася в Одесі і чиї батьки ховаються від обстрілів в Україні. Однак мачуха-годувальниця Росія теж успішно закриває рот говіркій дівчинці. Спершу Тодоренко просто ігнорувала повномасштабну війну в Україні, а далі вигадала собі зручне виправдання. То у нас владом зараз, ми поняли, що ми нам тяжело прийти к консенсусу, мы с ним в разных положениях абсолютно. Да. И позиции у нас не во всем сходятся. Да. Мы наложили вето вообще на любые да. политические разговоры, потому что это разрушает нашу семью. Да, потому что у вас другая цель. Да, а мы очень хотим сплотиться, да, мы очень хотим быть вместе и дальше, и любить друг друга. Нічого не знаю, моя хата з краю. Тепер це зручна позиція артистки. Однак порушити довготривале мовчання співачці допомогло горе. Вона виставила сторіс зі свічкою на чорному тлі, коли дізналася про смерть свого екс-коханого, який загинув в Бучі від рук окупантів. Уж сколько их упало в эту бездну, разверстую вдали. Настанет день, когда и я исчезну с поверхности земли. Також артистка заявила, що колишній колега з програми «Орел і Решка» Коля Сірга намагається хайпувати на її імені, адже це саме він публічно розповів, що орки вбили в Бучі його друга, який раніше зустрічався з Регіною. Тодоренко написала Колі з питанням, чому він не повідомив їй про це особисто, оскільки має її номер телефону. Сірга прочитав повідомлення, але не відповів. Втім, відповідь Регіна від Колі таки отримала. Это война. Здесь нет полутонов. Ты или против, или за. Ты спросила, а почему я тебе не написал на личный номер о смерти Алика? Регина, у меня по отношению к тебе нет ничего личного. Возможно, вовремя выраженная тобой и твоими коллегами позиция смогла бы уберечь жизнь Алика и тысячи других жизней. Публичность – це відповідальність, а мовчання – це активна позиція. І поки одні покладають своє життя, аби захистити рідну землю, інші обирають стабільний заробіток на території ворога. І після нашої перемоги у цих артистів не буде жодного шансу ступити на квітучу та розкішну українську землю.